У час відеоігор, тривимірних телевізорів та соціальних мереж нелегко відірвати дітей від електронних розваг та спонукати гратися на вулиці, де зрештою грати нема місця через все зростаючу кількість автомобілів. Однак, як доводять мешканці одного з районів у штаті Меріленд, знайти можливість та місце грати можна, головне – захотіти. Ініціатори проєкту «Давайте грати» залучають до своїх ігор як дітей, так і дорослих. Цієї неділі вулиця в одному із житлових районів неподалік столиці перекрита для транспорту. Тут утворився гральний майданчик, куди запрошують як дітей, так і дорослих. Чудовий день. Тож ми прийшли порозважатися. Ми дуже любимо грати в різні ігри. Так званий «День гри» у містечку Такома, що у штаті Меріленд, організовує місцева мешканка Пет Рамбау та група волонтерів. Цю традицію Пет започаткувала 4 роки тому. Ми запрошуємо усіх, не лише мешканців нашого району. Ми робимо це заради того, аби спонукати людей грати та рухатися. Пет нещодавно пішла на пенсію після майже 30 років роботи вчителькою фізичної культури в одній з вашингтонських шкіл. Тренер з великого тенісу, жінка переконана, що спортивні та інші ігри повинні бути обов'язковою складовою життя. Останні дослідження доводять, що суспільство загалом почувалося б значно краще, якби люди більше рухалися. Коли вони грають в ігри, знижується рівень стресу. Люди більш щасливі і задоволені життям. На думку Пет, для дітей найбільш корисні нерегульовані, вільні ігри і не лише спортивні. У таких іграх діти вчаться спілкуватися, домовлятися, вчаться добру, навчаються чомусь новому, пізнають нові ігри. Цей захід також нагода для дітей розвивати свою фантазію. Коли вони розігрують костюмовані сценки, вони розвивають фантазію. Роблять щось, чого раніше навіть не пробували. Тоні Кастелмен привів сюди своїх синів. Вони обидва задоволені. Мені здається, це добре, коли діти мають нагоду побавитися ось так, по старинці. Нерідко подібні заходи дуже структуризовані із залученням усілякої електроніки та тому подібного. До того ж, це нагода для сусідів познайомитися ближче один з одним. Я думаю, це чудовий спосіб сусідам провести разом час і подружитися. Джемі Раскін представляє інтереси мешканців цього району у Сенаті штату Меріленд. Я думаю, це можна відтворити у всіх містах нашого штату, а згодом по всій країні. Але самі мешканці повинні організовувати такі заходи. Пет Рамбау планує зробити саме це – поширювати свою ідею країною. Я вирішила заснувати неприбуткову організацію «Грай Америку», яка буде допомагати організовувати подібні заходи по всій Америці. Пет сподівається, що ініціативу підтримують школи, що дозволить швидко розповсюдити програму по всій країні.